В першу чергу від імені уряду хотів би висловити слова подяки за низку законів, які були прийняті парламентською коаліцією. І при цьому хотів би звернутися з проханням. Вчора був провалений законопроект 2670, це закон про вдосконалення законодавства в сфері теплопостачання та житлово-комунальних послуг. Якщо сьогодні буде можливість зібрати 226 голосів і проголосувати за цей закон, тому що сьогодні вже останній день, який дає можливість отримати нам 500 мільйонів доларів від Світового банку і 300 мільйонів доларів від Японії макрофінансової допомоги, це було би дуже вкрай важливо. Цей закон вже втричі, на жаль, не голосується парламентом, і неголосування за цей законопроект – це мінус 800 мільйонів доларів для української економіки, для створення робочих місць. Тому прошу членів парламенту повернутися до розгляду цього питання і результативно і ефективно проголосувати за прийняття даного законопроекту.